те, щоб допоміг нам до цього часу, його любов і милість, вона ні на секунду від нас не відійшла. Я прочитаю знайомий нам текст Слова Божого, це є Матвія, 14 розділ, 27 стежка. А Ісус зараз до них озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Построжу відповідь сказав: «Коли, Господи, це ти, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». Він казав йому: «Іди». І виліз він, що вона, Петро, став йти по воді і пішов до Ісуса. Але побачив велику бурю, злякався і почав потопати, і скрикнув: «Ратуй, Господи!» І зараз Ісус простягнув свою руку і схопив його і каже: «Маловірні, чому засумнився? Як до човна ж вони війшли, то буря щухла». І приявні в човні вклонились йому і сказали: «Ти справді Син Божий». Амінь. Я прочитав ці слова, коли Ісус, він йшов по воді, коли учні його злякалися. Ісус сказав їм, що вони налякалися, і Петро, він сказав, що це ти, Господи, то звели, що ми йшли, щоб я йшов до тебе по воді. Ісус, він сказав, що Петро йшов, і Петро, він йшов, але коли він подивився вліво-вправо, він побачив велику бурю. І часто ми у своєму житті, ми дивимося на світ цей, як люди поступають цього світу, але ми не дивимося на Христа. Часто, як ідемо ми по військовому шляху, входимо в міській дорозі, нам Бог допомагає. Коли ми падаємо, Ісус Христос простягає нам руку. Я хочу, щоб прочитати 1 Петра, 1 розділ з 18 шка. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого ягняти». Тут апостол Петро каже, що ми відкуплені кров'ю Ісуса Христа, яку Він пролив на хресті Голгофському. Він страждав у Ісая 53 розділі, каже, що Він наші немочі взяв, наші болі поніс, і всі його вважали за пораненого, але Він нас настільки полюбив, що віддав свого Сина єдинородного, що ми мали вічне життя. І би допоміг нам Господь, що ми у своєму житті, як йдемо по вузькій дорозі, яку Господь нам доручив внести свого Христа, але Бог, Він буде нам допомагати. І зараз ми будемо молитися, щоб Бог нам допоміг, щоб Бог допоміг нам не дивитися на цей світ. Бо ми люди, і ми завжди дивимося на других, як поступають другі, але щоб ми дивилися на Ісуса Христа, бо Він нас первосвященник. Амінь.